У Сумах напередодні річниці повномасштабного вторгнення відбулася акція під назвою «Суми – рік незламності». Цього дня містяни зібралися біля улюбленої фотозони знаку «Я люблю Суми» і написали свої побажання рідному місту на піксельних сердечках та візуалізували їх. Хотілося для сумчан зробити ще одну якусь локацію, де ми всі разом змогли би виявити любов до свого рідного міста. І знак «Я люблю Суми», він трошечки в силу обставин і воєнного часу трошечки був забутий. І ми сьогодні хотіли би оживити це місце, яке було улюбленим мирний час. Сьогодні червоне серце знака буде наповнене пікселем, бо насправді за цей рік у кожного з нас серце вже трішечки стало піксельним. Ми донатили, ми допомагали Збройним силам, добровольчим формуванням, територіальній громаді, на своїх робочих місцях, зі зброєю в руках. Ми не відступили, ми всі, хто залишилися в місті, ми не відступили місто.